снаряди там. Сили оборони Харкова привезли гуманітарну допомогу мешканцям Кутузівки. Люди пробули в окупації понад 2 місяці, але витримали. Газа зараз у нас немає, світа немає, води немає, возили з колодців всі. Продуктів не було, нічого, виживали всі як могли. Пожалуйста, тільки не про все побите, все розбите. Нічого нема живого. Поки йде розвантаження продуктів, люди діляться, як вони вижили та що витерпіли в окупації. Десь на околицях чути роботу артилерії та стрілецької зброї. У нас було спочатку 130 чоловік в підвалі, потім виїхало, залишилося на 65 було чоловік. Я готувала себе дома кушати з Надюшею. Вот, кормили, наскільки могли. Зараз ми залишаємося, тому що у нас пенсіонери, яким нікуди їхати. І діти, да. Люди ведуть нас у підвал. Всі ці дні вони рятувалися тут. Переважна більшість літні, але є і діти. Привіт, розкажи, як у тебе справа? Ну, ми тут в основному знаходилися, тому ми з ними особо не контактували. Зайшли в нашу квартиру, далі будемо квартиру забрали ключі. Зараз привізли нас вигнали в підвал. Ми півтора місяця в підвалі холодному сиділи, чоловік після. Хто хоче виїхати, будь ласка, сьогодні розмінірували. До війни у селищі жило майже 1200 осіб, тепер у 10 разів менше. Четверть частина людей вийшла сама, п'ятницю вийшла. І сьогодні приїхали вже автобусами централізовано з військовими. Хто ще не вийшов, не мав змоги вийти сам, забираємо. Розбомблено все, є загиблих, багато. Ми все гуртом. Ми любимо свою Україну. Ми жили вірою, що наші хлопці скоро прийдуть. Вірдана, слава Україні! Слава Україні! Слава.